Микола Волочков декілька днів намагається придбати медичні маски для своєї сім'ї. Говорить, в жодній з аптек, де був, маски не знайшов. Вчора ходили в 5 аптек. Вчора ходили, обійшли 5 аптек. Масок не було. Сьогодні це перша аптека. Завідуючий цією аптекою не на камеру сказав, масок в аптеці немає, коли з'являться – не знає. Інша аптека, медичних масок тут теж немає, фармацевтка Ірина Кухарчук говорить. Коли будуть маски в аптеці, залежить від наявності їх на складах. Медицинських наличия на складах. Медичних масок наявності на складах немає, на нашому складі немає. Замовляти десь з рук ми також не можемо, тому що ми замовляємо тільки у офіційних постачальників. Масок у нас немає ще з першої хвилі ось цього всього шуму. Це швидше за все ще з початку березня. Завідуюча ще однією з аптек Вікторія Петриченко говорить, медичних масок в аптеці немає, але ще є в продажу бинт та марля. Тижня два, як ми все продали. Є марля, є бинт. Ми людям пропонуємо, вони самі шиють. Ми також ось самі шиємо. Ну, антисептики отримуємо потрохи, тому що попит дуже великий. Спирт буває у нас, люди беруть, самі готують. Хлоргексидин, перекис. Ще в трьох аптеках не на камеру сказали, що медичних масок в наявності немає вже давно. Кравчиня Наталія Журавльова маски шиє сама. Відсьогодні почала їх роздавати миколаївцям. По дві маски одній сім'ї. Маски я шью стандартного розміру, такі як аптечні. Для цього нам потрібен отрез. Здесь длина 31 см, сюди 17. Складаємо пополам, вирівнюємо срізи. Далі нам потрібно заложити складки, як от здесь. І далі можна шити руками або на машинці. Прикладаємо резинку і прошиваємо. І потім у нас виходить ось така от масочка. Тканина – це бавовна 100%. Щоб пошити одну маску, треба 25 хвилин часу. Це викрійка, закласти складки і пошити. Вчора було пошито 15 масок. Я думала, що такого ажіотажу не буде. Було дуже багато дзвінків, тому люди вже записані на 3 дні наперед. Люди записуються. Ну, планую шити 20-25 масок на день. Маски жінка передає людям тільки особисто в руки. В інші міста не надсилає. Люди підходять до моєму під'їзду, я виходжу. Люди підходять до мого під'їзду, я виходжу та віддаю із рук в руки на відстані більше метра, на витягнутій руці. Багато хто пише і хоче замовити, але похід на пошту – це контакти з іншими людьми, час. Поки я буду стояти на пошті, щоб відправити комусь 2 маски, я за цей час можу пошити 4 і віддати безкоштовно в Миколаєві. Наталія планує пошити ще близько 150 масок. У мене є невеличкий запас. У мене є невеликі запаси тканини, і я захотіла роздати людям їх безкоштовно. При цьому я розумію, що фізично я не зможу їх пошити дуже багато. Тому мені б хотілося, щоб люди взяли з мене приклад. Я думаю, в усіх містах країни знайдуться люди, які готові це зробити безкоштовно. Нехай навіть для маленької кількості людей. Але якщо всі об'єднають зусилля, то це буде хороша допомога. Медичні заклади міста масками забезпечені. Тижні ми отримали з 2 джерел захисні маски кількості 57 190 штук. Ми отримали їх для наших закладів безкоштовно, тому що перший транш, який в кількості 34 250 масок, це прийшли нам централізовано з обласної бази спецмедпостачання. Друга кількість 22 940 надійшли від благодійного фонду «Оливкова гілка». Нам сьогодні вистачає. Наскільки будуть завтра наші люди, наші громадяни, наші пацієнти не виконуватися режиму дотримання карантину, настільки хватить медичним працівникам цих масок. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.